Херсонщина знову під обстрілами. Шестеро мирних жителів дістали поранення минулої доби. Російські війська атакували житлові квартали в 20 населених пунктах області, зокрема місто Херсон. Постраждали 5 багатоповерхівок, 10 приватних будинків, а також станція техобслуговування та приватні авто. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо очільника області. До ефіру долучається Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Пане Олександре, на жаль, не чуємо вас. Перевірте зв'язок. Вітаю, вітаю. Так, тепер дуже добре вас чути. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні, як почалася ця доба? Ой, доба, як завжди, почалась з вибухів. Вчора постраждало 6 людей, це жителі Херсона, Зміївки, Садка та Білозерки. Двом потерпілим ми допомогу надали на місці, ще 4 шпіталізували. Зокрема, літня зараз жінка, яка дістала поранення через нічні удари по обласному центру, перебуває зараз у тяжкому стані. Сьогодні зранку росіяни атакували з дрона Дніпровський район Херсона, через що 42-річний чоловік дістав вибухову травму, поранення руки та ноги, його доставили зараз до лікарні. І також за медичною допомогою звернулись двоє чоловіків, які постраждали через ворожі удари у Херсоні кілька днів тому, попередньо у них вибухові травми. Пане Олександре, випадки застосування дронів проти цивільного населення останнім часом почастішали. До чого вдаються окупанти з метою терору населення? Да, продовжують тероризувати Херсонщину. Під ударом ворожих крил може опинитися кожний, адже окупанти скидають вибухівку на автівки, в тому числі на швидкі, на маршрутки, на людей, які просто йдуть вулицею чи пересуваються на велосипеді. Впродовж тільки вересня окупанти понад 2700 разів атакували область дронів, а з початку жовтня вже більше 1500 разів. І тільки з першого дня осені через удари ворожих БПЛА загинуло 14 людей, ще 206 дорослих і 3 дітлахів травмовані були. А чи спонукає от вся ця ситуація людей евакуюватися з найбільш небезпечних територій? Да, спонукає. З початку вересня вже понад 600 людей евакуювалися з області. Я дуже прошу людей, які живуть в небезпечних районах, не ризикувати власним життям і життям рідних. Ми готові допомогти з евакуацією та надати всю необхідну підтримку. Будь ласка, звертайтесь до обласного контактного центру за номером 0800 101 102. Я розумію, наскільки важко залишити рідну домівку, але загроза від атак російських дронів стає деталі більшою. Ваше життя і безпека найважливіше. Пане Олександре, вчора в Херсоні зникло світло. Ви, власне, про це повідомляли. Які причини цієї ситуації? Чи відновили вже електропостачання? Да, вчора через аварійну ситуацію на електричному обладнанні, не в нашій області, сусідній Херсона частина області залишилась без світла. Енергетики провели необхідні відновлювальні роботи. Наразі аварія усунута. Нині електропостачання в області відбувається у звичному режимі, ну як звичному, під постійними обстрілами і пошкодженнями, але енергетики вже навчилися це усувати. А чи вплинула ця ситуація на функціонування і Херсона, і от тієї частини області, яка була знеструмлена? Знаєте, ну ця ситуація для нас, на жаль, не нова. Ворог практично кожного дня атакує критичну інфраструктуру області. У нас щодня працюють над відновленням світла зараз 30 бригад, це 150 робітників, близько 50 одиниць техніки. За цей час вони навчилися це робити, швидко відновлювати. Тому, знаєте, на пів доби чи на добу без світла ми вже звикли до цього. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Прокудін, голова Херсонської військової обласної адміністрації.